Бог вибрав тебе почути ці слова. Бог вибрав тебе почути справжню, істинну Євангелію, яку несемо ми з християнських зустрічей. Бог вибрав тебе, щоб ти почув. Ті, хто увірують в мене, говорить Христос, їх будуть супроводжувати чудеса і знамення. Іменем моїм ви будете виганяти бісів і демонів. Будете класти руки на хворих, і вони будуть зцілені. Це заповідає Ісус Христос. Цьому потім навчають апостоли. Чого навчають вас в вашій парафії, в вашій церкві? Яких вчень ви набираєтеся там? Йоанна 3:3. Ми знову починаємо практично кожну проповідь з того, що Ісус Христос говорить, хто не народиться згори, Царства Божого не побачить. А далі ви прочитаєте 4, 5, 6, 7. Ви прочитаєте, що це таке. По крайній мірі, це буде ще для вас таїнством, як народитися згори. Але ми і про це говоримо. Коли Христос говорить в Марка 1:15, він каже, знову ж прості слова, покайтеся і віруйте в Євангелію. А Євангелія говорить, хто прикличе ім'я моє, той спасеться. Нічого складного. Якщо ти чуєш, то роби, як він каже. Довірся, закинь сітку народитися згори. Адже ж це твоє життя. Закинь сітку, щоб отримати життя вічне. І вона буде наповнена і переповнена. І вона не порветься, тому що Господь Бог не дасть, щоб вона порвалася. А все те, що ти зловиш, а це благодать, вона почне... Ти її ледве на берег витягнеш свого життя. Стільки всього там є.